вітаю в ефірі стильна театрально-мистецька програма «Культура – це модно». І з вами Карина Сухіна. Дивіться у цьому випуску. Реальна історія. Чому стрічка «Заборонений» викликала резонанс? Крізь століття. Як запорізький художник відтворив картини легендарного митця? Неперевершені легенди. Знайомство із новим складом гурту «Вія Плам'я». Смачно та корисно. Фестиваль домашньої консервації в Запоріжжі. У кінопрокат вийшов художній фільм «Заборонений». Історія про українського поета Василя Стуса, який боровся проти тоталітарної системи і пропагував національну ідею та рідну мову. Зняв стрічку молодий режисер Роман Бровко за сценарієм Сергія Дзюби та Артемія Кірсанова. Картина стала доволі резонансною і викликала багато суперечок. Про те, які кадри могли не увійти до картини та скільки часу витратили на пошуки актора головної ролі, зараз я вам розповім. Кубло бандитів, кагебістів, злодіїв, гвалтівників у стольному засіли місті, як партія більшовиків. Принциповий, справедливий та непохитний. Ось таким постає перед нами молодий поет Василь Стус у стрічці «Заборонений». Історія, відтворена у стрічці, бере початок у 1965 році, в ті часи, коли панував суворий режим, і кожне слово, що було сказано всупереч владі, вважалося за зраду та беззастережно каралося. І лише деяким сміливцям вдавалось стати на шлях боротьби, йти нескореними проти системи, виражати сміливо власні думки, гучно та впевнено, так, як це робив головний герой. Незважаючи на постійний тиск та погрози, він завжди був відданий собі. Він горів, як порося, смажений примусом. Налетів на людей, що культурно собі стояли в черзі за цитринами. Порозбігались усі як один. На щастя, взялось кілька міліціонерів. Одразу вкинули його в машину і помчали в бік Лук'янівки. А черги ми таки достоялись. А як же? І що то за святковий стіл без цитрин? На момент зйомок стрічки розгорівся скандал коло сцени судового засідання над Стусом у 80-му році. Адвокатом поета був призначений сучасний політик Медведчук. Треба було відтворити події у документальній достовірності. Слово в слово. В тій самій ситуації, котра у нас виникла, що ми могли собі дозволити зробити, це взяти протоколи суду, судового засідання і відтворити їх у документальній достовірності. Що там було на суді сказано, те ми мали право показати. Тобто це єдине те, що нам закон дозволяє право зробити. Тобто у нас на екрані є людина, схожа на сучасного політика, тодішнього адвоката. Він говорить текст один в один стосовно того, що було сказано там. Там немає перекручування реплік, там немає зміни контекстів. Ця сцена комусь подобається, комусь не подобається, але вона відповідає достовірності. І коли ми робили цю сцену, до нас якби приходив юрист, котрий консультував нашу студію і казав, що ми навіть не маємо права переставити фрази місцями. В такому порядку сказав прокурор, сказав суддя, сказав адвокат. Тому що навіть переставити місцями – це вже зміна контексту, це вже привід позиватися. Єдина сцена, котра у нас не увійшла, це де були перемови адвоката Медведчука зі Стусом за зачиненими дверима СІЗО, тому що зміст цієї розмови ми знали лише через свідків, дисидентів-шестидесятників. Стенограми немає, що сказано, ми не знаємо. І будь-яке наше відтворення цієї сцени могло би нарватися на те, що це викривлення, це недостовірно, цього не говорили, це вирвано з контексту, це не відповідає дійсності. І в такому разі б картина точно не вийшла до прокату. Це нам юристи пояснили наші права, наші обов'язки. Тобто я скажу так, ми зараз з тією сценою, яку ми зробили, ми знаходимося, знаєте, так, на певній межі, от ще б трохи один міліметр і точно ні. Перед тим, як перейти до зйомок фільму, сценаристам довелось виконати дуже кропітку як морально, так і фізичну роботу. Деякий час Сергій Дзюба та Артемій Кірсанов збирали матеріали з самих вуз дисидентів, аби дійсно відтворити ті часи. Пощастило навіть взяти інтерв'ю у людей, які були ув'язнені та перебували в одній камері із Василем Стусом.
Картина заснована на достовірних фактах, які наші автори сценарії намагалися всіляко з'ясувати на етапі підготовки, бо ми хотіли відзняти кіно, котре базується не лише на фактах із Вікіпедії. Наші автори проїхали дуже багато дисидентів-шестидесятників, брали інтерв'ю. Це була і Маргарита Довгань, і її чоловік Борис Довгань, котрий вже в кращих світах. Це був і Драч, це був і Левко Лук'яненко, вони ще живі були в той час. Нам дуже пощастило з Левком Лук'яненко і Всієнко, бо вони взагалі сиділи на зоні разом зі Стусом і знають, що там відбувалося в ті останні дні. І тому ми змогли збудувати навіть наш сюжет і певні художні інтерпретації з опору на певні історичні факти. Неодноразово назву фільму змінювали, тому як не могли підібрати саме таку, яка відтворювала б в собі весь сенс стрічки. Спочатку робоча назва була «Птах душі». Таку назву мала остання збірка віршів Василя Стуса. Згодом рішення було змінити на назву «Стус», адже усі події вирували навколо легендарного українського поета. І вже потім вона стала називатись «Заборонений», тому що у фільмі мова йде не тільки про життя головного героя, але й про режим, який панував на ті часи. На роль головного героя дуже довго не могли знайти актора. На місце претендувало 25 акторів. Аби визначитись, кожному пропонували зіграти по 2-3 різні сцени зі стрічки. Зупинилась знімальна команда на Дмитрі Ярошенко, який, як дві краплі води, схожий на свого персонажа. До мене підійшов один з продюсерів і сказав: «Знаєш, ти зараз єдиний кандидат, і, будь ласка, зіграй якнайглибше і якнайточніше». І потім я вже жив десь півтора місяці від першого туру з цією думкою, що, можливо, буду грати Василя Стуса. Тому вже думав про цю глибину і вдалося це якось на камеру показати. Дуже багато матеріалу, є його вірші, є характеристики, є спогади, всі тобі кажуть. Там тільки треба бути дуже уважним, сконцентрованим для того, щоб це максимально точно зробити і виявити все в тих сценах, які є в кіно. Тому що в вигаданих персонажах там більше ти сам маєш винайти, описати це і потім пробувати, так? Але найважче те, що це Василь Стус, і найвідповідальніше було зробити так, щоб весь український народ міг потім не плюнути в обличчя. Тож це не просто художня стрічка. Це фільм про людину з активною громадянською позицією, яка будь-що бореться за свої права. Тому обов'язково рекомендую до перегляду. А ще нещодавно артисти отримали згоду у сина Василя Стуса на випуск книжки. І незабаром вона з'явиться на світ. Він автор документу, який на законодавчому рівні закріпив охорону та захист пам'яток культури у всьому світі і носить його ім'я. Відомий філософ, письменник, археолог, а ще неперевершений художник. Мова йде про легендарну постать в історії – Миколу Костянтиновича Реріха. Він вмів гратися з палітрою фарб та робити загадкові сюжети. Відтворити їх намагаються й наші сучасники. Запорізький художник Геннадій Орленко презентував своє бачення реріховських сюжетів, а також продемонстрував декілька репродукцій самого автора. Виставкова зала обласного музею повна живописом. Тут і репродукції картин Реріха, тут і авторські роботи, написані художником-аматором Геннадієм Орленком, який презентував експозицію під назвою «Шлях до Реріха». Історія її створення дуже прозаїчна. Свого часу автор побачив роботи великого митця та мав нагоду особисто познайомитись із сином художника. Не маючи ні освіти, ні навіть уявлення про те, як писати, взяв до рук пензля і більше його не випускав. Геннадій Орленко настільки захоплений, що може годинами без зупинки розповідати про свого кумира. У нього ж краски світяться, у нього сюжети до того необычні. Він же мастер гор, і от це так зажгло. А на перших етажах там поменше по розміру. І ці ж картини, вони мільйони стоять. Це рідчайше, 7 тисяч картин у Реріха. І з тих пор пішла ідея для себе. А Рерих чим всесторонній талант, і він
об'їздив 25 стран і нарисував галерею мірової культури. Тут можна побачити дивовижну серію авторських робіт «Наші Гімалаї». Цій темі Реріх приділив особливу увагу. Видатний художник свого часу зізнавався, що надзвичайно любить священні Гімалаї. І якби у нього була власна планета, вона була б суцільно гористою. Любов'ю до Є перейнявся і Геннадій Орленко. Є в експозиції серія робіт на космічну тему. Це репродукції Реріха. Кожна картина потребує особливої уваги та детального вивчення, адже вони мають прихований сенс. Відвідувачі із залюбки цікавились творчістю Реріха, картини якого відтворив запорізький автор, та ділились своїми враженнями. Попала сюди спонтанно, мені предложив мій колега. Я, в принципі, з удовольствием согласилась. Сама була в походах кілька разів, поэтому мене привлекають гори дуже. А тут їх багато, поэтому от живопись, гори, пейзажі, вот это мне очень нравится. Ця виставка така незвичайна, тому що тут поєднується і художня краса, і духовна краса, тому що ми представляємо художника Миколу Реріха, який володів такою дійсно душевною красою, який вмів поєднати і живопис, і релігію, і отакий великий дух, який він отримав на Тібеті. Але основна виставка тут виникла завдяки роботі Геннадія Павловича Орленка, який саме створював копії робіт Реріха. Тож ви можете також скористатися нагодою доторкнутися до прекрасної сторінки в історії мистецтва, а також побачити репродукції великого митця. Можливо, і у вас з'явиться бажання створювати щось цікаве та приємне для душі. Особливі гості про життєвий та творчий шлях артистів «Віа Пламя». Готуємося до зими. Секретні рецепти від місцевих виробників. Снег кружиться на дальній станції Сайду. Йде солдат по городу. Мабуть, немає жодної людини, яка б не знала та не співала цих пісень. Вважаю, ви вже здогадались, про кого йде мова. Про видатний, відомий вокально-інструментальний ансамбль «Пламя». В цьому році колективу виповниться 44. І за довгий творчий шлях в ньому багато чого змінилось. Від учасників до керівників. І незважаючи на ці трансформації, артисти не втратили своєї популярності, а навпаки, з новими силами та новим складом радують своїх прихильників. З одним із солістів «Пламені» нам вдалося поспілкуватись особисто. Про нелегкий творчий шлях та плани на майбутнє розповів Станіслав Черемухін. А сніг не знав і падав, а сніг не знав і падав. Земля була прекрасна, прекрасна і чиста. Сніг кружиться, літає, літає і позьомкою клубя. Замітає зима, замітає все, що було для тебе. Свою історію вокально-інструментальний ансамбль «Пламя» розпочав у 1975 році. Тоді колектив складався із 9 музикантів. Учасники співпрацювали із відомими метрами, підкорювали великі сцени, а їхні композиції автоматично ставали шлягерами. З часом сформувався перший склад «Пламя», і артисти створили першу сольну програму, а згодом випустили й першу платівку. Це був неймовірний успіх. Та разом зі швидкоплинністю часу змінювався і склад ансамблю, адже молоді артисти прагнули більшого і виїжджали за кордон або переходили до інших колективів. Далі більше. Нові знайомства, нові хіти. Іде солдат по городу, по незнакомій вулиці, і от улыбок зеречимся. Вулиця світла, не обіжайтесь, девушки, но для солдат его далекая, любимая ждала.
наперекір усім негараздам музиканти продовжували нести свою творчість маси і співпрацювали із такими легендарними постатями, як Давид Тухманов, Володимир Шаїнський, Роберт Рождественський. А ще у 80-му році їм випала нагода виступити на урочистій церемонії закриття Олімпіади. Це було почесно для тодішнього часу. Вже у 90-х колектив припинив своє існування, але через 9 років знов відродився. І з новим складом почав відтворювати хіти, які вже давно гріли душу та проникали у саме серце шанувальників. Наразі ансамбль продовжує співпрацю із видатними композиторами та активно гастролює містами. К сожалению, те великі автори, які писали пісні, більшість своїм ушли из жизни, вот остались их творения необыкновенные. Но при всем этом вот Давид Тухманов всегда приглашает нас в концерт, потому что есть замечательные песни, которые мы были первыми исполнителями. «Здравствуй, мама». И всегда украинское радио есть Международный день мамы, обязательно эту песню слушать. Да? Но потом у меня действующий коллектив, и часто задают вопрос, ну, ребят, что же вы поете, вот все то же самое. Все не так. В первую очередь ансамбль «Пламя» создал огромную фонотеку. Может быть, тех песен, которые не так на слуху, как там, скажем, «Снег кружится» или «На дальней станции сойду», «Не надо печалиться», «Идет солдат по городу». Ну, в общем, эти песни все хорошо знают. А суть в том, что композиторы тогда, в то время, был такой термин «фондовые записи». То есть мы делали песню, она крутилась там раз-два в эфире по какой-то теме и отправлялась в архив. Так вот, я порылся в этом архиве, и я нашел такие шедевры, которые будем восстанавливать и будем петь. Наразі ж колектив оновлюється, у ньому з'явилась нова яскрава постать. Партнеркою по сцені Станіславу Черьомухіну стала нова чудова запорізька вокалістка Валентина Тишкевич. Валю треба слышати, Валю треба бачити. Це от щастя, що як-то у нас ці творчі плани сошлись. Вона дуже вписується в колектив, вона дуже трудолюбива, профессионально необыкновенно, потому что работа в студии, работа на сцене – это разные вещи, там не всяко подходит. Вот. И самое главное, ну, артисты, знаете, мы бродяги. Вот. Где придется заночуем, где придется поедим, потому что нам самое главное – это на сцену выйти, вот это наше счастье. Так вот она такая. Наразі артисти співпрацюють зі столичними композиторами і збираються відтворити та включити у свій репертуар фондові записи. 250 пісень, які були знайдені в архівах Станіславом Черьомухіним, із якими музиканти згодом будуть гастролювати по всій країні. По закінченню турне у Києві відбудеться грандіозний звітний концерт, на який запрошують усіх прихильників їхньої творчості. Запорізькі господарочки приготувалися до зими, хизувалися своїми творіннями та секретами рецептів на фестивалі домашньої консервації, який проходить у нашому місті вже 5-й рік поспіль. Традиційний захід набрав такого масштабу, що став всеукраїнським, адже на нього їдуть зі всіх куточків країни, аби здивувати містян, а також любителів смачненького. Усі подробиці свята консервації дізнавались наші журналісти. Ласощі на будь-який смак. Закортіло солоденького, будь ласка, домашнє вареничко з Полтави. Не пішло солоденьке, беріть солоненьке. Гостра аджика від господарочок з Тернополя. А от учасники із Харкова називають своїм брендовим рецептом вишню в шоколаді, а також в'ялені томати. Свої секрети приготування Ірина не розкриває. Каже одне, що все повинно готуватись із любов'ю. Когда занимаешься своим делом, эта информация приходит откуда-то извне. Поэтому чисто все по ощущениям, по своему вкусу, специи. Никогда не делаю по рецептам из интернета. Всегда делаю по своим собственным авторским рецептам. Сочетание различных совершенно специй дает свой эксклюзивный вкус. З
запоріжці із задоволенням частувалися та купували смаколики. Головне – мати велику ложку під рукою. Отлично, отлично! Після частування ділилися своїми враженнями. Джем, виноградний джем, производство жінок-фермерів, да? Це ваш? Дуже вкусний, ми з младшою дочечкою Женечкою спробували, дуже вкусно. Також можна було поласувати ексклюзивним варенням, наприклад, виготовленим з шишок. Таку річ дуже корисно мати вдома, бо вона завжди станеться в нагоді, аби вилікувати хворобу дихальних шляхів народним засобом. Готовлю я його із шишок, які ростуть у мене вдома. У нас вдома росте 10 сосен. Кримських, вот большая иголка, все, тоже шишку надо в определенное время собрать, потом она там режется, варится, ну такой процесс долгий, и все, и закатывается. Ну, в общем, оно используется как в народной медицине, будем так говорить. Вот варенье с ореха. Орехи собираются тоже, нужно там определенный период, когда они собираются, то есть они молочные, они в кожуре, все, варенье это готовится больше 2 недель. Вимачується, ну все, а потім воно вариться. Ну, в общем, десерт просто безподобний. М'ясні вироби, випічка, вина, мед на різних травах, соуси, чого тільки не продавали виробники на фестивалі. І у кожного власні секрети приготування одного й того самого продукту. Можна було також придбати та скуштувати вареники, зліплені власноруч волонтерами. Кошти від продажу підуть на благу справу. Ми – волонтерські вареники ЗП, ми – волонтери 55-ї артбригади нашої. Сьогодні приїхали на цей чудовий фестиваль консервації, щоб заробити гроші на допомогу нашим воїнам. Буде у нас робитися пам'ятник для загиблих воїнів 55-ї бригади, і ми допомагаємо, всі гроші, які заробимо сьогодні, віддаємо на цей пам'ятник. Фестиваль проводиться вп'яте кожного року. Охочих взяти в ньому участь стає все більше. Цьогоріч організатори навіть боялися, аби всім вистачило місця на майданчику. А ще у фестивалю – благодійна місія, адже певна кількість консервацій йде на допомогу нужденним. Наш фестиваль має таку більшу таку ідею. Він об'єднує людей, він об'єднує Україну, бо у нас учасники з усієї України. Вже другий рік поспіль до нас приїжджають гості з Тернополя, дуже ми раді, родина Навроцьких, з Харкова. Є, ну, ви як походите, побачите, скільки у нас гостей звідусіль. До того ж, це об'єднання саме виробників. І на нашому фестивалі вже виросли майстри, а саме майстрами я називаю тих людей, хто робить своїми руками, прославляючи тим самим наше Запоріжжя. Вони виросли вже навіть до якихось торгових марок. Організатори фестивалю консервації мріють досягнути міжнародного формату, адже це вже традиційний захід став фішкою Запоріжжя. Завдяки йому виробники обмінюються досвідом, удосконалюючи власні рецепти, а ще дають змогу просто смачненько поїсти та похизуватись своїм талантом. Сподіваюсь, сьогодні ви отримали чимало яскравих вражень від мистецьких сюрпризів. Вже у наступній програмі ми зустрінемось з іншими цікавими особистостями та відвідаємо унікальні культурні заходи в нашому місті. Побачимось за тиждень на телеканалі Z.